Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І зараз говоримо про омікрон в Україні. Що відомо про новий штам COVID-19 та як швидко він здатен поширюватися? Про це сьогодні говоримо завідуючи відділенням особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного лабораторного центру Галиною Шамочковою. Пані Галино, я вас вітаю. Добрий день. Ну що ж, будь ласка, розказуйте, омікрон, що про нього взагалі відомо? Ну, по-перше, я хочу декілька слів сказати щодо загального стану захворюваності на коронавірусну хворобу в нашій Дніпропетровській області і зупинитись на цьому вже конкретно штамі омікрон. Ну, наразі у нас захворюваність на гостру респіраторну коронавірусну хворобу дещо стабілізувалась. Так, у нас за минулу добу зареєстровано 170 нових випадків лабораторно підтверджених. Одужало у нас майже 300 осіб. Проте загальна кількість захворілих у нас в області залишається великою, це більше 240 тисяч. Цей показник з початку реєстрації випадків, яка у нас перші випадки у нас зареєстровані в березні 2020 року. У нас взагалі більше 240 тисяч. З них більше 227 тисяч це вже одужали. Більше 8 тисяч у нас летальних випадків, на жаль. І у нас залишається майже 5 тисяч – це особи, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Якщо ми подивимося по структурі, то до 6% серед захворілих – це діти, яких зареєстровано більше 13 тисяч захворілих. А доросле населення складає 94% десь. Хворіють у нас і діти, які відвідують навчальні заклади. Таких у нас в цьому році більше 2 тисяч. Ситуація складна. Якщо ми порівнюємо захворюваність щотижневу, то цей тиждень у нас зареєстровано більше 1500 проти 3 на минулому тижні. У нас йде зниження захворюваності майже на 50%. Проте ці показники дуже мінливі і весь час змінюються. Ви знаєте, що у нас на території Дніпропетровської області України циркулював вірус Дельта. Лабораторні дослідження у нас проводять більше 40 лабораторій, тестують на ковід. Із них методом полімеразної ланцюгової реакції більше 20 лабораторій виконують такі дослідження. І до 18 грудня у нас не було сповіщень, що на території України є циркуляція вірусу омікрон. А вже 18 грудня була розміщена на сайті МОЗ інформація, що методом повного геномного секвенування в референс-лабораторії, це Центр громадського здоров'я міста Київ, виділено штам омікрон у пацієнта, який знаходився в Об'єднаних Арабських Еміратах, контактував з хворими і при тестуванні виявлен цей новий штам. Наразі він знаходиться на стаціонарному лікуванні, проводяться протиепідемічні заходи. Ви знаєте, це проводиться поглиблене обстеження контактних осіб, спостереження, виясняють джерело інфекції. Щодо цього штаму омікрон, то вперше його виділили 25 листопада. Це в Південно-Африканській республіці. І наразі він вже поширений більше, ніж в 90 країнах світу. За думкою вчених, ВОЗ, також експертів Великої Сімки країн, він найбільш контагіозний, дуже швидко розповсюджується у світі. Ви бачите, що з листопада, з 25-го до сьогодні ще немає, місяць не пройшов, а вже в 90 країнах світу зареєстровані випадки захворювання, які викликані цим штамом. Проте, як позитивне, то цей вірус випадків тяжких не зареєстровано поки від цього штаму. Проте він дуже мінливий. Різні цифри приводять, до 32 мутацій є. Угу.
Тому наразі він вивчається, і у нас в Україні є система вивчення поширення штамів коронавірусної інфекції. Ця система включає нашу мережу, це Дніпропетровська область, лабораторна база, я вам сказала, вказала вже яка. І є референс-лабораторія, яка знаходиться в Центрі громадського здоров'я міста Київ, яка проводить обстеження осіб, у яких діагноз така нетипова клінічна картина. Ті особи, які приїжджають з-за кордону, на них звертається увага. І також такі проводяться кластерні дослідження. Це коли аналізується ситуація по кожній області країни, і вони бачать, що десь є зростання захворюваності, то з цих територій направляються зразки для того, щоб ще паралельно проводились дослідження такі. Система працює. Ви знаєте, що з 3 грудня у нас введені урядом самоізоляція для осіб, які прибувають із країн, де вже зареєстрован випадки цієї інфекції, визваної омікроном штамом. Обов'язково йде самоізоляція. Якщо прибулі протягом останніх 14 днів, протягом 7 днів знаходились в цих країнах, де є поширення вірусу. І це навіть якщо є сертифікат про щеплення, є результат ПЦР-тестування, наразі проводиться обов'язкова самоізоляція. Вона проводиться протягом 14 днів. І це відноситься і до мешканців України, і до іноземців, які тимчасово або постійно мешкають на території України. Якщо подружжя подорожує, то і на всю родину розповсюджується. А якщо іноземці, які не мешкають на території України постійно або тимчасово, ну, хочуть заїхати, то вони взагалі і були на цих територіях, де зареєстровані випадки хвороби, викликані цим штамом, то вони взагалі на території України не в'їзда немає, забороняється в'їзд. Ну і наразі Міністерство охорони здоров'я рекомендує утриматись від поїздок до цих країн, де зареєстрований штам омікрон. Я хочу ще вам нагадати, що зараз ми перебуваємо в жовтій зоні епіднебезпеки. От на сьогодні на ранок територій областей України, які знаходяться в жовтій зоні, 17. 8 знаходиться ще в червоній зоні. Я звертаю вашу увагу, що з 8 областей, які знаходяться в червоній зоні, 2 межують з нами. Це Запорізька і Миколаївська область. Тому передача інфекції йде інтенсивно, коронавірусна. Люди мандрують. Тому, поки вчена спільнота вивчає цей вірус, у нас залишаються обов'язкові заходи профілактики, які ефективні при будь-якому штамі коронавірусної хвороби. Хочеться ще запитати так про омікрон. Вибачте, що вас перебуваю. В інтернеті дуже багато інформації, можливо, є міфи, адже цей штам ще досліджується. Я, от, наприклад, сьогодні прочитала про те, що він начебто поширюється швидше, ніж дельта. Що відомо про це? Є така інформація, вона ще не остаточно вивчена. Ну, чому він поширюється швидше? Одна із причин, тому що, бачите, клінічний перебіг хвороби не важкий. Хворі безсимптомними формами можуть легко розповсюджувати інфекцію. Випадок, якщо ж людина, це яка вже дуже така клініка, він вже звертається за медичною допомогою, обстежується. А якщо він десь трошки був стан погіршився, він не звертається за допомогою, а інфекцію передає. Тому зараз дуже активно
А у нас, на жаль, зараз трошки знизились показники тестування, охоплення тестуванням населення. У нас показники в області майже найгірші по Україні. Це з чим це кількість, пов'язано? Тому що не звертаються за медичною допомогою своєчасно. Ну, це вже до населення питання. Я на цьому ще зупинюсь, що коли якась є якісь ознаки, треба своєчасно звертатись, проходити тестування. Зараз, ви знаєте, і використовують швидкі тести. Наскільки, до речі, цей експрес-тест, він якісний в порівнянні від ПЛР? Ну, з ПЛР це золотий стандарт. Ну, але швидкий тест також, він дозволяє протягом 30 хвилин визначити, чи негативний результат, чи позитивний. Якщо лікар бачить, що результат негативний, а є клініка, то він для того, щоб підтвердити свої здогадки, він ще пропонує проведення полімеразно-ланцюгової реакції, проведення. І ще таке уточнення, найбільше так містян турбує, особливо тих, хто вже вакцинувався двома дозами. А знову ж таки, в інтернеті є інформація про те, що попри вакцинацію двома дозами, будь-якої так вакцини, воно не захищає від цього омікрону. На вашу думку, що відомо? Може, 100% не захищає, проте послаблює перебіг хвороби. Тому щеплюватись треба обов'язково. І ви розумієте, багато думок таких, що не треба щеплюватись. Подивіться, що робиться в країнах світу. Така ж позиція, всі прищеплюються. Навіть зараз, ви знаєте, що вводиться вже третя доза, це для, вона не для всіх, а для людей з групи ризику. Які мають групу ризику, то їм лікар може ще порекомендувати провести третє щеплення. Відомо, що пацієнт, який хворів омікроном, вже одужав. Про це заявляє МОЗ, так? Да. І люди, які з ним контактували, теж були ізольовані, всі пройшли тести і так далі. Однак, ми не можемо не виключати, так ще можуть бути випадки. Можна від вас прогноз, як від медика, коли омікрон може дістатися нашої області, нашого міста? Приблизно після Нового року до там, лютого. Я хочу вам наголосити, що у нас перші випадки захворювання в березні минулого року зареєстровані від осіб, які повернулись з закордонних подорожей. На жаль, ви бачите, що зараз йдуть святкові свята, і ми чекаємо підйому захворюваності не тільки хвороби, визваної штамом омікрон, а й штамом дельта, і іншими видами, якщо буде активний завоз інфекцій на територію України. Да, в цьому році вже у нас є якась імунна прослойка, прошарок. Він сягає зараз тільки 50%, а треба, щоб він був, ну, хоч би 70. Проводиться щеплення, але це недостатньо. Крім того, подивіться, зараз в транспорті мало хто носить маску. А це ж захист не тільки здорової людини від інфікованої, яка ще має ще безсимптомний перебіг. Тому від нас самих буде те, що скоріше у нас зареєструється зростання. Ну, таке зростання можливе в січні, десь після того, як минуть канікули, як люди вже повернуться до закладів, до роботи. І дуже важливо, щоб захворілі, у яких вже якісь симптоми з'явилися, своєчасно звернулися за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я, щоб своєчасно їх обстежили і щоб вели спостереження за контактними особами і не було розповсюдження інфекції. Якийсь буде
підйом, нові, його рівень буде залежати від того, як свідомо населення відноситься до цих заходів, виконання цих заходів. Тобто, якщо останом на зараз населення, так як воно зараз так ставиться до заходів протиепідемічних, якщо все буде так, то орієнтовно, можливо, в січні омікрон буде все ж у нас. Так, да, і омікрон, і інші штами можуть бути. Недаремно сьогодні на сайті МОЗ з'явилася інформація щодо вимог до носіння масок. Щоб маска дійсно була вдягнена, щоб її своєчасно змінювали, щоб ретельно мили руки перед тим, як одягається маска, щоб дотримувалися цього маскового режиму. Нагадують нам. Ну і дистанція 1.5 метра обов'язково. І щоб пам'ятали вимоги до жовтої зони. Навіть якщо люди сертифікат мають про обстеження, щеплені, все одно вимоги жовтої зони – це перебування з документами, які засвідчують особу. Потім обов'язково дотримання режиму самоізоляції, обсервації, якщо людину розмістили. От вона прибула з-за кордону, в неї якісь клінічні ознаки, щоб вона витримувала режим цей. Тому обов'язково транспорт, це заповненість сидячих місць 50%, стоячих тільки можливо, ну маски це само собою. І обов'язково, якщо в навчальному закладі більше 50% перебуває на самоізоляції, треба обов'язково, цей заклад не працює. Ну це дуже такі заходи. Треба їх витримувати. І завжди у вересні місяці, якщо от по дитячим закладам ми бачили, якщо повертаються вже після канікул, обов'язково є завоз інфекції. І вже чи є розповсюдження, це вже залежить від того, як режимний момент видержується на об'єкті, як проводяться протиепідемічні заходи. Власне, українці, як і більшість так слов'янських людей, люблять контраст, люблять зустрічати Новий рік в теплих країнах, і Різдво теж, тому, скоріш за все, багато людей також приїде, і все ж сподіваємося на відповідальність наших містян. Скажіть, будь ласка, якщо омікрон буде також тут, чи будете ви досліджувати цей штам? Ну, ми дослідження проводимо, і у нас передбачено, що ми відправляємо зразки на дослідження в референс-лабораторію, це місто Київ, це такий зв'язок є, і досліджувати будуть проводити. Вони з кожної території проводять такі дослідження. Якщо не брати ситуацію з омікроном, то все ж тенденція щодо цього спалаху COVID-19 у нас спадає і ситуація краще. Да. Правильно? У порівнянні навіть з листопадом, місяцем, грудні пішло на спад. Тому... Це ви пов'язуєте з вакцинацією? І з вакцинацією, і те, що все-таки протиепідемічні заходи є без масок. Основна частина населення знаходиться в масках, дистанцію дотримуються, дезінфекційні заходи. Тому усі заходи оці впливають на рівень захворюваності. Ну і вакцинація, яка проводиться з лютого цього року, також допомагає. Ну що ж, я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що говорили про омікрон в Україні, що відомо про новий штам COVID-19 та як швидко він здатен поширюватися, про його характеристику, наскільки він небезпечний. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.